Хоші Ноюїчі займається питаннями культури та інформації в посольстві Японії в Україні. Головна мета його візиту до Миколаєва – прочитати лекції для студентів Національного університету імені Петра Могили щодо стажування в Японії. Єдиною школою Миколаєва, яку відвідали делегати посольства, стала багатонаціональна школа номер 6. Тут для гостей влаштували концертну програму та показові виступи. Хоші Ноюїчі відзначає активність українських дітей. Якщо порівняти з японськими, мені здається, що вони більш такі активні. Це перше. Щодо взагалі менталітету і різниці між японцями і українцями, то, знаєте, японці дуже постійно кудись квапляться. А українці, навпаки, більш так спокійно роблять свої справи, їм це вдається. Я думаю, що японцям потрібно цього навчатися в Україні. Розповідає, що дипломатичні зв'язки країн тривають вже 27 років. Скажімо, в 17-му році, два роки тому, в нас відбувався офіційно в Україні рік Японії в Україні, під час якого по всій країні було проведено більше тисячі культурних заходів. Це був дуже активний і дуже такий плідний рік. Зустрічала делегатів також директор Товариства японської культури Татікадзе Галина Зінов'єва. Взагалі неможливо зараз не враховувати культурні зв'язки, економічні зв'язки, освітні зв'язки між Україною і Японією. Японія є самим великим донором України. Допомога в економіці, в культурних зв'язках від Японії постійно. Директорка школи Інна Бродянська розповідає, минулого року, що був присвячений року японської культури, учні дізнались багато нового про східну країну. Це були зустрічі, це були заходи, це були інсценізації, це були творчі роботи учнів. І, розумієте, з'ясувалося те, що культура України, культура Японії чимось пов'язана. І є особливості, які пов'язують наші культури. Тому діти із задоволенням і здійснювали постановки, і за допомогою Галини Юрівни Зінов'євої виготовляли костюми, зустрічалися з представниками різних організацій культурних. І сьогодні для нас велика честь приймати і представників організації, і представників посольства, для того, щоб більше дізнатися про особливості розвитку даної країни. Відзначає багатонаціональні школи і керівник Товариства японської культури Татікадзе Євген Сандул. Це багато культур, це 6-та школа працює, у них тут багато гуртків з різних національних культур, і японська культура одна з них, яка домінує. На концертній програмі гостям школи продемонстрували номери учні з колективу «Невгамовні». Їх у школі номер 6 навчається близько 100. Показали і прийоми східних бойових мистецтв. Тимуру Познякову 10 років. Він займається айкідо рік, розповідає про свою мрію. Я мрію отримати чорний пояс і побувати в Японії. Найлегший шлях візиту до Японії озвучив Юїчі Хошіно. По-перше, потрібно навчатися дуже гарно в школі, потрібно вивчати все те, що викладається в Україні, дуже сумлінно, дуже старанно. А якщо є бажання, є цікаві взагалі в Японії, необхідно вивчати японську мову, звичайно, тому що це найкоротший шлях, щоб їхати в Японію. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.